Мюллер-хаус сбоку соборної. Так як... Йду. По соборній, так. Ось інвестор мене питає, як там в другому будинку вставляють вікна чи ні. Ось я йому зараз і зніму. Ось другий будинок цей. Крановщик сидить. Бач там в крані. І ось. Так. Наверх ти ж не хотів все робити. Тільки далі будеш. Ага. Ось третій будинок, кладку кладуть. Працюють. Бастовий кран, і тут працюють люди.